Знайомтеся, п'ятикласник Богдан – учень Осламівської школи. І ще з садочка він бачив себе правоохоронцем, як тато. Від нього хлопчик постійно дізнавався усілякі історії з поліцейських буднів. Вони й пробудили бажання у майбутньому обрати професію батька. Готується дійсно. Дитина спортом в нього, трошки він занадто вже почав, дуже в нього манія пресу. Кожен день показує, які в нього кубички вже є, виросли. Мріє стати поліцейським. З розмов батька нещодавно Богдан дізнався про двох місцевих крадіїв, які ховаються від суду. Відчайдушний малий вирішив допомогти поліції і особисто вислідити злодіїв. Спочатку приглядався до односельчан, як невдовзі натрапив на слід розшукуваних. Я почув, як тато розмовляв по телефоні дядьками, що пропали злочинці. Я зрозумів, що то за злочинці. На другий день я взяв велосипеда і, катаючись по селі, я побачив їх і подзвонив до тата. Богдан до мене подзвонив, сказав, що я їх побачив. Я кажу, ну то дивіться, це точно вони, бо кажу, може це ти обізнався, може не знаєш їх. Через хвилин 20 він дзвонить, тату таке точно вони. Вони прийшли до свого господарства і з даного господарства вже йшли в другому напрямку. Поліція злодіїв затримала. Ними виявилися син і батько, які ховалися у лісовій землянці. Натомість вчинок 10-річного Богдана викликав захоплення у правоохоронців. Відтак вирішили подякувати школяреві за його допомогу та хоробрість. Я за дорученням керівника хочу від себе особисто, від керівництва, від особового складу Богдану подякувати. Вікторія Спринчак, новини, телеканал «Ексклюзив».